Добрий вечір. Ми у прямому ефірі, і я запрошую вас під абажур. Сьогодні день якийсь такий світлий, я не знаю, може в мене таке відчуття. Ну, по-перше, Міжнародний день миру. По-друге, усі православні святкують Різдво Пресвятої Богородиці. І сьогодні навіть якось так погода по черзі між собою змінювалась. То сонце, то дощ, я бачу, і листя вже падає, каштани стрибають на землю. Осінь прийшла. І от таку пору дуже хочеться якоїсь різнобарв'я. От я, знаєте, згадала собі, що якщо хочеш побачити прекрасне, прогуляйся. І я вирішила сьогодні прогулятися світлину до однієї майстрині. Я надихнулась її талантом, я надихнулась її творчістю і запросила її сьогодні до себе під абажур. Вечір під абажуром ми з вами проведемо з Ніною Гончарук. Ніна Іванівна, я вас вітаю. Доброго вечора, мої дорогі земляки, мої дорогі глядачі. Так, телепередачі, завжди дивитесь про мене. Мені дуже приємно, коли при зустрічі кажете, ми тебе бачили. Я дуже дякую Богу, що дійсно вже 15 років я як не є, інколи появляюся на телебаченні, певно, живу тут. Ну, ми з вами дійсно давно знайомі, і знаєте, я пригадую, коли ви тільки починали, у вас тих робіт було, ну, коли вже, скажімо так, ну, про вас дізналися хоча б трошечки, та? То у вас тих робіт було, ну, може, 10-15. От ті початки, коли ми з вами познайомилися, на сьогодні вже їх є 140, а може й більше, я щось точно не знаю. 215-ту закінчую. Так сказала Наталя. 215-ту закінчуєте. Ніна Іванівна, сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, і у вас також є робота «Божа матір», там, мені здається, називається. Так. Та? Ми зараз можемо її побачити, і от мені дуже цікаво, чому ви вирішили її вишити, якщо зараз наші глядачі, ті, які не знають, це вишивка. От, чому ви вирішили її вишити, яким чином надихнулися, і от саме лік цієї жінки і цього маленького хлопчика Ісуса, як він зігрів вам душу? Розумієте, я то взагалі сакральним мистецтвом і начебто і не займаюся, але попри все, колись моя донька намалювала цю картину, і мені настільки вона сподобалась. Вона художниця, Ніна Іванівна? Так. Так? Ага. Ну, вона не така професійна художниця, але так само, як і вона дуже, від Бога. Та звісно, дуже вона також гарно малює, мені дуже приємно, і я завжди мені подобався цей образ. Я вирішила вишити його. Ну, наскільки вам судить, наскільки вдалося, тому що є дуже люди талановиті в цьому мистецтві. Я трошечки не так. Бачите, кожного, певно, на свій почерк. Ну, ви вже почали про це говорити. Я зараз звернусь до наших глядачів. Ви дивитесь прямий ефір, телефони будете бачити на екрані. Хочете спілкуватися з Ніною Іванівною, телефонуйте, ми будемо раді вашим дзвінкам. А ви сказали відносно таланту. Недарма кажуть, талант від Бога. Та? І, але дивлячись на ваші роботи, ти розумієш, що там 10% таланту і, напевно, 90% тієї праці. Від Бога. Від Бога, 90% тієї праці. Тому що за освітою ви не є художником. Звісно. Бачите, хочу сказати, що наскільки це дійсно мені Бог дає, тому що освіти я також не маю, ні та як художниця, ні та як вишивальниця. Але... Ви бухгалтер-економіст. Так. Але бачите, я все життя йшла до цього, щоб я винайшла свою техніку власну. І нарешті я її, можна сказати, вдосконалила, але я на цьому ще не завершуюсь. Я ще в пошуках. Просто єдине, що в мене дуже багато ідей є, яких ще не виконаних. Ну, на це дійсно боженька сила. Якщо дасть мені руки, дасть мені очі, щоб я бачила. І я, бачите, Ніна Іванівна, ви унікальні в тому, що у вас дійсно своя техніка. Тобто ви винайшли таку техніку, яка запатентована як живопис голкою. Так. Та? От. І, мені цікаво, чи є в Україні, а можливо і в світі, люди, які працюють саме в цій техніці? Чи підтримуєте ви з ними якісь зв'язки? Чи обмінюєтесь якимись знаннями, інформацією? Ну, бачите, раніше я інтернету не мала, просто зараз придбала інтернет, маю ноутбук, так. І мені просто цікаво було пошукати, де ще хто так працює. Тому що я дійсно, як сказати, я сама від себе. Мені отак дійсно воно приходить вночі інколи ідея якась. Інколи так от їду в тролейбусі, може бути
дощ іде, слякоть така. А я тут побачила картину. Отут, якщо ви бачили, в мене фрукти вишиті. А ми можемо їх зараз подивитися, попросимо режисера. Вона... То наскільки... Це ваша взагалі візитка, Ніна Іванівна. Я от скільки бачила вже ваших різних картин, от чомусь перед очима. І от сьогодні я була в світлиці, прийшли дівчата, кажуть, отак, знаєте, глянули зразу, там ж їх дуже багато. І так, о, корзина з фруктами. Корзина. Тобто, оце зараз ми бачимо осінь, а якщо можна, то ми би хотіли подивитися корзину, і там корзина є. Бачите, я колись теж такий настрій був у мене не дуже вдалий. Їхала я від доньки своєї, і була осінь, по-моєму, глуха така, і було темно, і було моторошно, і було холодно. І вам захотілося яскравих кольорів. І ви розумієте, от їду я і думаю, мені, в мене на кухні немає відкрита стіна. Думаю, треба на кухню вишити таку картину. По сьогодні там нічого не висить, до речі. І отак мені прийшло. От не знаю дійсно звідки. Я прийшла швиденько, на п'ятця натягнула полотно, і тут я вишила з запалу грону винограду. А потім вже решту, я щось там малювала, щоб краї, щоб не вийти за країв, але то байдуже. І в мене так однобоку вийшло, але я там яблучко положила. Так що в мене вже там симетрія і все таке. Ну, розумієте, в мене це спонтанно виходить. Я сама не знаю, як так. Тобто у вас таких знань чисто з техніки, з побудови композиції, з поєднання кольорів, у вас їх немає, але ви якось інтуїтивно їх відчуваєте. Я, певно, дуже спостережлива і бачу, коли я дивлюся, я не просто дивлюсь на дерево, чи на фрукти, чи на будь-що. Я їх бачу тони і полутони. І ну, таке відчуття в мене. Я не знаю, звідки воно в мене. Певно, дійсно, допомога Дуже Бога. Подобається ваша вишивка на блузці. Це льон взагалі, і ви вишивали це. Просто... Ну, це можна сказати, це не дуже. А це не дуже? Я не знаю, Ніна Іванівна. Це вам судити. Але те, що я бачу, мені подобається. Дякую. Ніна Іванівна, якщо б ми з вами от зараз говорили власне про вашу техніку, та? Хтось порівнює її, і напевно, що воно так і є, з роботою художника, та? Який бере мольберт, який бере полотно і починає наносити певний фон, так само відбувається у вас. Тобто у вас йде таке тришарове поєднання пластів, та? І вишиваєте переважно ви шовковими нитками, так? Це третій шар зашивається шовком для підсилення ефекту. А підсилення ефекту – це дає натуральне. От як і в природі бачиш, так і, що бачить око, те можу я покласти, ну, можливо, не на 100%, але на 80% або 85%, певно, є. А скажіть, говорили вам коли-небудь, що це не є, якщо звичайно, аналізувати старовинну українську вишивку, чи говорили вам про те, що це не є українська вишивка? Говорили. Та українці ніколи не вишивали шовком, українці до гладі теж так, знаєте, інколи-деколи, а переважно це хрестик. От як ви доводили якесь своє право на існування? Хочу сказати, що дійсно мене довгий час навіть спілку не приймали народних майстрів. Але не дивлячись ні на що, я собі продовжувала працювати. Ну, звісно, раніше ніхто такою технікою не володів. Я не знаю, звідки воно в мене. І, розумієте, я його почала розвивати, і мені це подобається. Тому що в мені живе художник, а з другої сторони, що я... От область Хмельницька. Це ж треба таке придумати, слухайте. Кажіть далі, ми дивимося і розповідаємо. Ну, ось так. І почала поступово щось інше. Розумієте, в мене настільки багато... і направлень, і технік, і в мене кожна картина індивідуальна. От на яку роботу не глянути, я не повторююсь. Оця, допустимо, з одним почерком, друга картина – інший почерк. І всі вони в одному екземплярі. Але мене пізнають по-любому, тому що мій почерк більше їх не повторює. Тому що це ваша дійсна робота, і це одразу видно. А скажіть, будь ласка, знаєш, про те, що сьогодні до вас мали прийти якісь іноземці, відбулась зустріч? Завтра, на завтра обіцяли. Буде зустріч з іноземцями. Французи будуть, так? Коли, але ж все одно це не перші іноземці, які оцінюють ваші картини, так? От їхнє враження, що вони бачать, як вони оцінюють, що вони говорять?
Ви знаєте, я вже звикла до того, я собі просто працюю все, а люди в захваті. І мені дуже шкода, що в мене там світлиця музей на Проскурівській 61. Туди дуже ми можемо, мало до речі, сказати нашим глядачам, що це учбовий комбінат, другий поверх. Це біля пам'ятника Янголу Скорботи. Та? От, другий поверх, до Ніни Івановни приходьте, це я вже запрошую. Дякую. І ось так, розумієте, я туди поклала все своє життя. І, можна сказати, і матеріальне, і духовне, і своє здоров'я. Тому що самі знаєте, хто не вишиває, то не знає, який це титанічний труд. Але, бачите, дякувати Богу, що, певно, я прийшла в світ саме для цього. Ніна Іванівна, я вас попросила, тому що я сьогодні побачила. У Ніни Іванівни незвично для неї, незвично для мене, для ока, знаючи роботи Ніни Іванівни, отаку роботу. Вона зроблена на органзі, так? Так. От, розкажіть, чому ви вирішили саме це зробити? Але ви говоріть, а я показую нашим глядачам оце лице цієї роботи, так? А це зворотнє. Частина цієї роботи. Тобто мені здається, що це двосторонній абсолютно такий портрет квітки, можна так сказати. От. А ви розкажіть, чому ви рішили саме так зробити? Бачите, я почала знайомитися з другими країнами, МСС-ом других країн. І Китай є десь там ідеючі коріння, навіть з 12-13 століття, започатковане там написано, як там хто майстер був. Так, і він вдосконалив свою техніку і тепер працює, там в них цілі комбінати працюють, саме вишиваю, роблю ручна робота вишивки. І наскільки там досконало, але вони працюють гладдю. Чисто гладь. Ну, це більше похоже, що це ближче, що це гладь. А я, в мене інший напрямок. Але мені просто було цікаво. Там написано, що от там двостороння вишивка, от вони вишивають на органзі, на прозорій тканині, і там вишито з двох сторін одна. Ну, типа однаково, але воно так не перекликається одне з другим. Кольори не перекликаються. Подібні, я думаю, але чекайте, а я попробую. Ну і попробувала, і результат. І результат у вас все вийшло в результаті. Ну так я, бачите, портрет почала вишивати. Пам'ятаєте, за Ющенка не було обклеєні всі стовпи, коли голосували за Ющенка. А я думаю, попробую, чи я змогла би вишити от людину, чи ні. А ви до того не вишивали портрет? Ні, звичайно. І ви знаєте, я там, звісно, я розмалювала, розчертила його, ну як, звісно, як перемальовують. І я єдине, що я не догнала в нього підбородок ширший, а я зробила йому менший. Йому, бо він там це сподобалося. Ні, справа в тому, що він закривав там на цьому на трафареті було, що він закрив рукою бороду. І ви вже собі так дофантазували. А я дофантазувала. Але потім виявилося, що ну таке, такий був недолік мій. А так він, звісно, похожий. І, до речі, він зараз знаходиться в нього вдома. Так що. А як він до нього потрапив? Наша Одеса адміністрація зробила йому подарунок. Коли ще він, напевно, так, був так, президентом. Так, звісно. Так? Так. Ніна Іванівна, я знаю, от ви самі про себе кажете, що я не можу стояти на місці, я постійно розвиваюся, мені постійно щось хочеться. І якщо ви не проти, я зараз такий маленький секрет розкажу. Я навіть попросила вас принести рушники. Ніна Іванівна замислила ще один проєкт, який пов'язаний з подільською вишивкою на весільних рушниках. От, Ніна Іванівна, трошки нам розкажіть все ж таки про це. Ну, бачите, це ще в такому сирому виді. Тому що це ще не зовсім досконало, але я почала також прибрала літературу і в бібліотеках, там і 17 століття, 18 століття, і вже ніби почала шукати, що би туди заложити, щоб воно відповідало на сьогоднішній день нашому житті. Тобто ви не копіювали якийсь малюнок? Ні, а він, звісно, заклад. Ні. Тоді тут давайте копії ніякої немає. Розшифруйте, що це весільний рушник. Я просто розробила схематично. Але чому я такий задум? Можливо, то можна було краще це зробити рушниковими швами.
Але я просто для того, щоб от дівчатка виходя заміж. Це називається вишиває свою долю. А щоб вони самі це могли зробити? Абсолютно. То я зробила таку розробку, щоб кожна, навіть дитина, могла сісти і вишити. Розумієте, самий простий спосіб. Це стіжковий, та чи стіжковий, так? Так, стебловий шов. І розумієте, що тут заложені всі коди. І я, допустим, якщо я вже декілька таких варіантів зробила, я індивідуально до кожної людини, до кожної там дівчинка до мене приходить, вона розповідає про себе, що би вона хотіла бачити, що би вона хотіла мати. Розумієте, воно все є. Але от якщо вишивають хрестиком, то вони розказують, ну, мається на увазі, в комп'ютер зайдеш, от повинно на рушнику бути то-то-то-то, але воно зовсім інше, це просто вже, ну, це вважається, що, ну, немає такого кода, більше, та? Щоб от там, допустимо, оце, це, допустимо, визначається, що це квітка, а це коріння, а ну, давайте це ви дерево. Розкажете, власне, по вашому рушнику, що ми тут можемо бачити. Давайте знизу почнемо. Оце, це, допустимо, це вже наші предки. Це все минуле. Тобто, що за це вже минуле, так. Да. Це пам'ять про наших батьків і дідів і так далі. Оця лінія, одна, на весільному рушнику присутня тільки одна лінія поперек. Все решту йде до гори. Це а це дерево, той рушник, на який молодята стають, так? Так, в мене значно є кращі малюнки ще. Тому що я дійсно розробляю, це були початкові мої роботи. Але на сьогоднішній день, щоб, як сказати, розвити цю тему, потрібно дуже багато, звісно, матеріалів. Як метр тканини коштує 65 гривень. Це для мене також це дуже багато. Пенсіонерки. Звісно, так. І на розвиток я практично не маю зовсім грошей. Але дуже шкода, що я могла би зараз розвинути цю тему і, як сказати, показати Україні, що ми можемо себе кодувати, що ми можемо посилання такі робити від серця, від самої людини, що як би вона хотіла прожити життя. По-моєму, би ніяка людина не задумалась над тим, щоб хоче щось погане, правильно? Угу. От, я так теж вважаю і думаю, і це треба зробити. Розказуйте далі, Ніна Івановна. Ну, а тут, от, допустим, такі? Це жіноча сторона. Вони похожі між собою, але це зовсім різні сторони. Угу. Пані Наталі, допоможіть. Ну, давайте я можу тако покажусь на... Оце чоловіча сторона. Так, це давайте я тоді буду тримати, це а ви рушник під ноги. Угу. Це вважається він самі сакральний, самі, як сказати, його навіть не можна показувати, так написано, не знаю, чи настільки це так, навіть не можна показувати постороннім людям із-за того, що там, як сказати, відточає. Закладена доля, по суті. Абсолютно, та? Так. Що... Але, оце чоловіча сторона, чим це, вона вирізняється? Бачите, я на праву сторону вишила дубове листя і жолуді. Це означає чоловічу силу, чоловіче, сказати, чоловічу міцність, чоловічу видержку. От. З лівої сторони це от, добробут, бажання. Калина Ні, це не калина, це виноград. Виноград. От саме виноград. Оці от великі квіти, це означає, що це от земля наша, яка нас годує, яка наша добробут з цього. Ну, в принципі, я не можу так розповісти, як там в книжці написано. Так, Ніна Іванівна. Але хвилиночку. Але от тут я ще якоби схематично показала лілії. Лілія – це називається цнота жінки, дівчини. Але це на чоловічій стороні? А яка різниця? Частота жінки. Повинна поєднуватися чоловіче начало і жіноче начало. Розумієте? От. Ну, а тут вверху, верхня оця велика квітка, це означає вселена. От якщо кажуть, що це шлюб беруть, якоби Бог дає, і беруть шлюб. Ну, це видно, оце воно символізує. А взагалі, то вишиваються три квітки. Тому що там, ну, розумієте, кожен рушник несе свою інформацію. Звичайно. От. І ось так. Ніна Іванівна, ви говорили про те, що на весілля має бути 6 рушників. Так. Оце в нас йде під ноги, під ноги, так. Тобто на який молодята так, встають, а далі? Так. Другий рушник вишивається на руку, третій, четвертий під образи. От, до речі, я можу показати. Оце під образи, так? Так, так. Угу. Ну, показуйте, так. Зараз наше.
сюди, це, будь ласка. Бачите, тут вже характер інший. Хоча вони похожі між собою, але це почерк інший. І я, допустимо, роблю комплект, то воно похоже одне з другим, пов'язується. Але воно зовсім має, як сказати, воно все як в клубку. Воно повинно відповідати, оцих шість рушників, вони мають, вони абсолютно, воно, так, саме так. Так, і ще які рушники мають бути? Потім на коровай, ну це по бажанню, і шостий рушник, це коли мама з татом зустрічає сіллю солю. І якщо всі однакові рушники, то це дуже гарно виглядить. Скажіть мені, Ніна Іванівна, ви така от, знаю, що ви, можна сказати, в третьому поколінні вишивальниця, у вас і бабуся вишивала, та? І матуся, і до вас воно перейшло. Далі у вас є також продовження жіночого роду, у вас дві донечки? Да, і внучата є. І внучата. Хто з них вишиває? Вишиває менша донька, старша в мене художниця, менша також художниця, розпись робить по тканині. Внучка старша в мене дуже гарно з бістером вона маневрує. А менша в нас художниця, вона взагалі каже, на що мені вишивати, паритися там, я буду так довго сидіти, я собі раз-два намалюю і до побачення. А ви взагалі учнів маєте, тому що це треба комусь передати? На жаль, ви знаєте, уникальне, сьогодні... ви знаєте, це як вишивка в 3D-вимірі такому. Розумієте, дуже шкода, що у нас просто такий швидкоплинний час, і зараз забила ну, весь простір. Оце комп'ютеризація, оце ж мобільні Бачите, телефони. З однієї сторони добре, а з другої сторони виходить, що... А розумієте, що... вони ж витрачають масу часу. От дивіться, навіть зараз спостерігаєш, йдеш по вулицю, ніяких нікого, ніхто нікого не бачить. І вони собі що під ноги так. дивляться, щоб не, десь не впасти. І з другої сторони все, от вони розмовляють, спілкуються. Бачите, кожен має навкруги свій світ. Угу. Так, як я маю свій світ, от, кожен от, усамітився, от саме це, можна да, сказати, а це так? вони от, ось так. Ніна Іванівна, ми зараз дуже шкода, з вами... І мені дуже шкода, що на сьогоднішній день дійсно це, розумієте, діти перших, четвертих класів задоволення би ходили до мене, але до мене їх треба водити. А ви маєте світлицю туди навести. Так, звісно. А в п'ятий і так далі класі, то там дівчаткам вже то не цікаво, вони і їм не цього вже не треба. Сидіти, да, напевно, звісно, що да. Ми з вами на порозі стоїмо дня народження міста Хмельницького. Зазвичай, знаю, у вас відбуваються у ці дні виставки. Чи цього року зможуть хмельничани побачити ваші роботи? Будь ласка, заходьте до мене в світлиці музей по телефону, можете зателефонувати, я прийду. А в мене виставка ще буде проходити в бібліотеці, юнацькій бібліотеці, там я дала 16 картин своїх. Зараз вони вже там так, є, їх можна там увішні, піти. Так, юнацька бібліотека, це також тут там має недалеко. Бути також якась зустріч, я ще просто не знаю, мені ще не говорили, ну, до Дня міста ще буде зустріч. Ви зустрічаєтеся на виставках з молоддю, з хлопцями, з дівчатами. Однозначно вони ставлять вам якісь запитання. От що запам'яталося найбільше? Бачите, я вже брала участь в 217 виставках. Я, через що я, подумайте, що я щось собі вигадала, я собі просто візу записи. Так як я в минулому фінансисту, я собі все пишу, що я роблю. Знадобилося, так, бачите? Так, так. І я собі маю книжку таку, я скільки виставок, скільки в мене грамот, скільки в мене робіт, в мене все. У вас не тільки грамоти, у вас є ще і дійсно визнання такі, і міська премія Богдана Хмельницького, обласна премія Тараса Шевченка. І що? Я про молодь питаю. От, що запитують? Справа чим в тому, що інколи дивіться, отак пройшли, подивилися на картини, пішли, як на камінці, пішли далі. А є от, навіть хлопчики 12-13 років, ой, як гарно, а як ви робите це? Ну, є от інколи, є дівчатка, просто захоплюється. Але от інколи буває так, що йде от мама, тато і дівчинка, ну, там, дівчинка. Ти би хотіла навчитися? Да, хотіла. Ну, та й коли прийдеш? Не знаю, в мене стільки загружена. Ну, подобається. Ніна Іванівна, я хочу вам подякувати за участь у програмі. Можливо, ви хочете звернутися до глядачів, будь ласка. Ну, ви знаєте, що я вас завжди чекаю в себе, в світлиці музей. Тут мій номер телефону висвітиться, і бажано, щоб приходило більше людей. Ви знаєте, що я це дійсно я зібрала цілу колекцію, і навіть не одну.
І знаєте, для художника потрібно що? Визнання. Ну, в мене вже є трошки вже цього є надбання, я трохи маю. Але знаєте, що я ж не стою на місці, постійно працюю, і мені хочеться дійсно кожен раз. Так, і мені треба матеріальну підтримку. Тому що в мене дуже багато дійсно ідей, а їх втілити в життя просто немає. Я бажаю вам знайти якогось мецената і менеджера хорошого. Так, як знайти, шукайте для мене. Ну, зараз нас бачить, можливо, хтось відгукнеться. Я дякую вам, Ніна Іванівна, здоров'я вам і розвитку вашому творчості. Дякую. Творчості. Дуже дякую вам. А до наших глядачів я хочу наостанок звернутися. Знаєте, давайте цінувати те, що у нас є унікальне і хороше. От, власне, в Хмельницькому є Ніна Іванівна Гончарук. Так? Давайте цінувати зараз, поки вона тут є. А ми зазвичай кажемо, а це наша. Ну, трошечки якось і зменшуємо, можливо, навіть от той талант, який, власне, є, і ті картини, які є поруч. Мені колись от Павло Гірник сказав, а йому сказав Микола Мазур, слухай, треба людині творчій, якщо вона того дійсно вартує, при життю казати, що ти дуже класний, ти дуже хороший, ти талановитий, і твої картини унікальні. От на цьому я хочу завершити сьогодні нашу розмову. Всього вам найкращого, побачимося під абажуром. Дуже дякую. Да. Як там ваша землі дівчатка зараз? На чим вони працюють? Що вони роблять? Мені? Так. Ну, але це мене... Сукні шиють, вишивка якась. Бачите, мене вже...